за цим парканом є земля, і цільове призначення якої – це паркова і рекреаційна зона. Є заборона суду на будь-яке будівництво. Отак вона виконується, ця заборона суду. Крани працюють, люди працюють, будівництво йде повним ходом. Дана земля, вона є власністю кожного жителя міста Вишневе. Це по факту наше майно, яке має приносити нам моральне задоволення в якості парку. А насправді прийшов просто забудовник, який хоче отримати з цього бабла на цих будинках, забудовує цю територію 9 будинками, буде заселяти жителів. І по факту нас просто кидонули. Мер і його юридична служба повністю займаються бездіяльністю стосовно активних дій, щоб це все зупинити. Замість того, щоб прийняти рішення про те, щоб фаховим юристам дати можливість відстояти інтереси громади, юридичними діями активними почати захищати людей і свою власність, замість того вони пропонують, а давайте ми підпишемо меморандум, щоб бандити, які нас грабують, порушують закон, що вони ще трошки нас пограбують, а потім вони обіцяють, що вони зупиняться і перестануть нас грабувати. Я підписав меморандум. Парк буде в чистому виді 4 гектара. Це сьогоднішня договоренность. І гектар під школу. Меморандум, в принципі, є таким собі злочином проти громади. Відкриті кримінальні провадження. І законність по даній ділянці має доводитися відповідними органами. Узаконювати злочинні дії забудовника міською радою – це фактично є злочин. Скільки людей, стільки поглядів на ту чи іншу позицію. Якщо люди прийняли таке рішення, да, вони прийняли з одного боку. Я цей меморандум також підписав. Я підписував його також, тому що на той момент та ситуація, яка складалася, вона була дуже крепко натягнута. У мене складається таке враження, що все йде на самопливі, що активісти між собою самі мають розбиратися. Місцева влада тихо дозволяє між собою мешканцям вирішувати можливі конфлікти, які сама створює, і нічого не робить. Земельна ділянка із-під носа вкрадена фактично іншими людьми і починає використовуватись. А жодних дій, увага, жодних дій стосовно того, щоб подати до суду щодо усунення перешкод використання земельної ділянки 10 гектарів землі з боку міста не здійснюється. Давайте ми це все разом зараз повернемо в нормальне юридичне розвитку. Є людина, яка зголосилася допомогти, щоб вибудувати нормальну стратегію захисту. Захисту інтересів громади. Щоб повернути це все в правове поле. Прошу голосувати, будь ласка.